нашим управлінням була здійснена інспекція стосовно цього об'єкту і виявлено деякі порушення, які стосуються обладнання зовнішнього фасаду і частини балкону за цією адресою. Нашим управлінням були надіслані всі необхідні запити до чинних установ та організацій, які мають здійснювати нагляд та контроль за проведенням такого чину робіт. І зараз ми очікуємо цю інформацію. Адреса на контролі, всі роботи ми припинили за цією адресою. Зараз ми перевіряємо, чи є весь необхідний пакет документів для проведення робіт за цією адресою. Якщо після перевірки буде встановлено, що на цій адресі немає повного пакету документів або зовсім немає документів, то згідно законодавства буде цю фізичну особу оштрафовано і дано припис встановити вигляд балкону таким, яким він повинен бути згідно паспорту фасаду.